За добу на Одещині на коронавірус заразилося 307 людей, з них 175 – мешканці обласного центру. Загалом з початку пандемії в регіоні захворіли 25 289 осіб, серед них 10 353 – одесити. 210 пацієнтів перебувають на стаціонарі в міській інфекційній клінічній лікарні. 87 людей у важкому стані в реанімації без штучної вентиляції легенів, троє отримують кисневу терапію. Про смертельні випадки за останню добу інформація відсутня. Загальна кількість людей, які побороли коронавірус, становить 6566. Процент виздоровлення в місті на сьогодні составляє 63,4%, по Україні 40,1%. Ми розробили програму, внедрили її в наші первинні центри, і по цій програмі працюємо кожен день, знімаємо пацієнтів, виздоровлених з учету.